Людмила Татаріна – одна із перших випускниць Хмельницької художньої школи. Після її закінчення навчалася у Вижницькому училищі, працювала оформлювачем та художником-рекламістом. А от про її живопис знали не всі. Для художниці Надії Борецької представлені тут роботи стали несподіванкою. Там є багато дуже тепла, вона якби строїла для себе таку схованку. Оце видно по її роботах. І оця робота, де жінка стоїть самотня біля дерева, вона так щемить мені серце, видно такий сум і дуже видно самотність художника. За словами директорки дитячої художньої школи Лідії Нікітюк, ця робота Людмили Татаріної під назвою «Дорога життя» одразу привертає до себе увагу незвичністю сюжету і містичністю. В ній показано, що ми повинні думати над тим, що ми робимо, що ми повинні десь на хвилинку затриматись і не бігти, не задумуючись над життям. Життя дуже швидко проходить. І тому кожний крок, який ми робимо, ми повинні думати, треба його робити чи не треба. На виставці представлено 15 творів живопису, а також авторські розробки орнаментів для вишивки хрестиком. Мистецтвознавець Людмила Рожко-Павленко впевнена, художниці, яка померла від онкохвороби 8 років тому, було нам про що сказати і чим здивувати. Вони надзвичайно яскраві, соковиті. Від них просто струменить ось тим бризками води, яка падає з водоспадів. Але в той же час вони надзвичайно втаємничені. Майже ніде немає сонця і дуже мало неба. Я думаю, що це просто підсвідоме таке тяжіння десь сховатися, десь прикритися, десь, відпочити тихенько в якомусь своєму втаємничому світі. Ознайомитися з роботами Людмили Татаріної можна у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Діятиме вона до 18 квітня. Наталя Захарчук, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.